А тепер поговоримо про написання сполучників. Пригадаємо для початку, що сполучники це, як і прийменники, теж службові частини мови. Отже, сполучник виконує певне завдання в мові. Він мусить з'єднувати між собою рівноправні частини в складному реченні. Або його завдання сполучати між собою рівноправні однорідні члени речення. Для нас звичні такі сполучники: і, і, та, але, зате, проте і подібні. З ними ми найчастіше зустрічаємося. Але сьогодні ми поговоримо про складні сполучники та складені, які більші за обсягом, які вже утворені поєднанням кількох службових частин мови. Як же вони пишуться? Розглянемо. Приклади. Отже, спочатку поговоримо про такі сполучники, що пишуться разом. По-перше, я б хотіла звернути вашу увагу на сполучники, котрі починаються з літери N або M. Вони будуть писатися разом. Це таке хитре, неписане правило, яке я вам рекомендую запам'ятати. А щоб легше його засвоїти було, запам'ятаємо таку фразу. Наша мама з нами разом. Для чого вона нам потрібна? Перші два слова починаються на ті літери, на які треба буде звертати увагу. Тобто, якщо сполучник починається з N або з М, то писатимемо ми такі сполучники, навіть якщо вони досить великі за обсягом. І ми сумніваємося, що таке слово може існувати і писатися разом, все одно ми його будемо писати разом. Отже, Наша мама з нами разом. Це такі сполучники, як мов, би», «мов би мов би то. Так і хочеться отут перед «то» принаймні дефіс поставити. Адже ми вчили нещодавно, що боно-то пишуться через дефіс. Ні. Якщо це сполучники, він починається на НМ, пишемо разом. А також ще більші сполучники, як, наприклад, «не мов», а особливо не мов би то. Це одне слово, це один складний сполучник. Ніби, нібито, наче, неначе, начебто, неначебто це все одне слово. Щоб ще легше їх засвоїти, я підкажу вам, що вони вживаються найчастіше в таких порівняльних зворотах, коли щось порівнюється, порівнюється із чимось, а простіше порівнювати щось із чимось, наприклад, за допомогою сполучника Як. Отже, всі записані тут сполучники складні, дорівнюють або є синонімічними до звичайного сполучника як. Наприклад, Володимир Сосюра писав: Життя зриває дні мої, немов вітер листя. Отже, в таких реченнях ми можемо зустрічати і подібних сполучники, що пишемо разом, якщо вони починаються з Н. Та М це перший випадок написання складних сполучників разом.